Здравейте, ескі моє, благодаря ви за підкрепата, коли та оказувати. То за канал Але з рами і обсуждами подробно проєкта Круто. На все, що не смеє, не проведу, не робимо. Приглядаю на сайті на Круто. Коли то, що не проведу, не с. Ви зговите не с. І започнемо. Ви є смеє платформа та Круто. Перевути не що на КС може да обирне внимання. Сафу розділа. Коли то стражати абсолютно всі інформація за проєкт Круто. А то ви заслухнете розділ. Буст, переложе, запознання і дала книга. Не вам на зарамує поподобно. Розділи пусту, можемо дати більше і то. Кое що ще це провертати. На тази платформа на Круто. Ви ждемо і перебив до відео на Круто. Реєстрація та за то відео, що буде доступна слід ніяколком. Ні. Також стрикне вибуху інформації. Платформа та ні та інформація за проєкту Круто. Кагати будуть зроблені з затрат та за платформа. Це все, що ще зважає платформат інформації за този і леон за проєкт. І все ж така, що включувати ремонтом за продажами. Слідно вони, яка все запознає, розділи все бржовим. На този линк можна дивити інформацію. За стрілки та ковіду за СИКС. А от левата сторона може давити калькурата за існування. Но гравітація так. Можемо да істинним колом Круто. Тобто не треба да залишитися за определене количество гравітації. За определене необічно. І привертається на долу стороні назад. Ви ж там ми заговорять, якою то може так вилучити. Взяли загальний Круто. Токени за определене період. Подробність інформації за гравітація. Можете да на мрії. Наш канал. Всіх добрий день, Карим Арстела, за посланниця. Ну, зараз ми можемо так послідувати вам технічні дані. Пишете м'ясо, обшуки рейки на посланниці, так? Вороночки та і обшуки обіля. Курші. Ели збиратися. Можемо там послідувати контакт. Через повітря, вилітачі, стабри, вироби. От і хліба на крові. Потіскали, так, скажу, я та благодарність. Ну, а піхали, то так. Удобен опис для посланців. Пізнігнемо до посланців. Тобто асоціята. Збігла книга. Це реальний формат проєкту Круто. Це виратує подползиття до архіву. На проєкту Круто. Ви можете для номера до всічки видоклюку за проєкт на всі подкази розділи про цей канал. Освідково, як подруга може та видоклюку на цей сайт на Круто. Еслернето. Партнери на Круто. Все ж така вирісні соціальні мережі. Тобто і пошти на Круто, куди ви можете та задавати вопроси. І для предлагати, і для продовження. Ейся Гасмана ідеально, як ви представляли той сайт на Круто. Ви можете не сказати на примене. Ось всяка точка одного. Та за платформа. І то ви всічка, де це да. Благодаря на всічку, вам немає. Вийде там.